одесит Олександр Ларін – типовий професійний спортсмен. Чотирикратний кандидат майстри спорту, двократний майстер спорту, володар бронзової медалі на Олімпійських іграх у Південно-Африканській Республіці у 2012 році. Сьогодні ексклюзивно для ТРК Львів погодився дати декілька порад для молодих спортсменів. Всем привет! Сегодня я вам покажу, как правильно подавать. Все знают, что самое главное в теннисе – это правильный крик во время удара. Смотрим.